Отож, друзі, після такої короткої перебивки ми повернулися знову ж таки до вас і щасливі представити гостей, які вже є в нас в студії. Це зразковий театр студія «Арлекін», місто Лисичанське, Україна. Так, художній керівник Надія Бражнікова та режисер Ірина Кабанова. Отож, вітаємо, вітаємо вас, вас. Дякуємо за те, що зранку завітали до нашої студії. Я просто 100% впевнений, що всі телеглядачі щасливі вас бачити, оскільки на ваші вистави ходили і бачили, і на також була глядачкою, їй сподобалося. Отож, наше перше питання хочу задати я. У вашого театру є велика історія. Ми знаємо, що ви починали ще з театру «Ляльок», на базі якого працювали лише 3 актори. Зараз ви учасники багатьох фестивалів, ще й переможці. Хотілося б дізнатися, яким був тернистим або ж не тернистим цей шлях до зірок? С чего начиналось? Очень тернистый был путь, потому что ну, более 25 лет мы шли к этому как, результату, как прошлый фестиваль, мы стали гран-призерами южных масок, мы этим горды, очень сильно горды, потому что ну, были тернии, были звезды, было все в нашей жизни. А чи важко було розбудовувати театр, починаючи лише з 3 акторів? Як набирали людей? Ну, і кастинг був на некоторі спектаклі, але більшою частиною к нам приходять по желанню. Ми стараємося брати всіх, хто хоче. Скажімо так, з будь-якого зробити можна артиста, це 100%, так? Головне, це, щоб, головне, щоб були професіонали режисери та художній керівник, так? Ми це 100% впевнені також. Взагалі, з яким сюрпризом, скажімо так, з якою виставою ви завітали до Миколаївського фестивалю Міжнародного південні маски 2015? Чим радували глядачів? Спектакль наш назывался «Послушайте нашу курицу». Автор пьесы Борис Тихомиров. Пьеса, на наш взгляд, веселая. Мы подняли вопросы семейности, личности, отношений. Хотя у нас и был птичий двор, но каждый наверняка увидел что-то свое. Но основное – любовь. Да. Так, кохання повсюди. Так, дійсно, воно педалюється всюди і абсолютно і сприймається глядачами як найкраще. Зараз час дуже важкий у нашій країні. Хотілося б дізнатися, як ви продовжуєте працювати, берете натхнення і де ще берете сили працювати в такий Ну, в Луганской области мы, Лисичанск, как бы являемся барьерным последним городом. Ну, в нашем городе пока все, слава Богу, спокойно. Зарплаты выплачиваются, мы работаем. Как бы, ну, выезжают люди, приезжают, но основной состав остался. У нас более 150 человек детей, начиная с 4 до 60-летнего возраста, то есть разные группы, разные занятия у нас проходят, все в штатном режиме. Бывает что-то, бывает там света нет, бывает воды, ну, это все как бы решаемые вопросы, и на украинской территории все благополучно. Мы маємо декілька фото ваших учасників вашого театру. Хотілося б показати нашим телеглядачам і трошки прокоментувати, хто на цих фото і що зображено. Тож ми бачимо. Да, это фестивальные моменты. Как раз вот мы в вашем детском парке. Здесь тоже мы на фестивале. Визитка, наверное, или да, что-то, да. Какой-то момент. Это «Землятеатр дети», город Евпатория. Да, это старые, да. Вот уж, бачимо, что... Мы знаем, что ты ваши гарні фото. Приятно. Так, дійсно, готувалися до зустрічі з вами, оскільки неймовірно приємно. Ми в попередніх ефірах вже спілкувалися із членами журі фестивалю, які також висловлювали свою вдячність вам, скажімо так, позаурочно, так, без вас, за те, що ви приїхали дійсно на фестиваль, тому що складнощі все ж таки виникали, як я розумію, так? Звісно, дуже труднощі більше. Якщо б не как бы добрые люди, как мы говорим, наши руководители, замгубернатора Лишец, наша Ольга Петровна, она каким-то образом чудесным, мы даже не знаем, договорилась с вашим начальником управления культуры о том, чтобы помогли нам жилье, мы совершенно бесплатно предоставили жилье, это явилось большой основой, что мы приехали, потом наш депутат дал денег на дорогу, Дунаев Сергей Владимирович, ну, родители, конечно, внесли то большой спонсорский, была, да. То есть мы какую-то часть денег сами заработали, утренники.
Але 100%, скажімо так, знали б, впевнені, хотіли все ж таки приїхати на фестиваль, так? Ну, ми б їхали навіть голодні, тому що це для нас знаковий фестиваль. Ми дуже любимо южні маски. Мы здесь себя чувствуем нужными, мы себя чувствуем любимыми. То есть вот ваша публика, сам фестиваль дают такое натхнение. Мы заряжаемся на целый год. Мы ждем, мы хотим. То есть это очень большое дело. Свистун, я не знаю, каким образом, как он влияет, что он делает с людьми, но к нему хочется ехать, даже если он будет в Африке. Мы туда поедем. Может, он гипнотизует, еще на первом фестивале всех загипнотизовал. Да, он творческий гипнотизер, поэтому хочется творить, хочется удивлять. Но бачите, деяких участников, здається, что действительно из Африки приезжали. Ну, верно. Сестру нашел у себя на это. Да, он еще нам помог. Большое, огромное спасибо. Немножко отдохнуть ребятам. Пару деньков мы провели в прекрасном городе Очаков, загорели ребята, почувствовали себя более-менее в спокойных условиях, и немножко глаза оттаяли наших ребят. Вы на цьому фестивалі не вперше. Хотілося б дізнатися, чи змінилося щось для вас за ці всі 10 сезонів, ви починали ще з перших, що змінилося, можливо, і неможливо, а точно, що в кращу сторону, і що ви запам'ятали, що так залишилося? Ну, изменилось отношение, а изменилось, наверное, больше стало коллективов. Мы видим больше николаевских коллективов. Мы уже вчера говорили, и спасибо всем-всем и всему городу и области, что поддерживают коллективы и детские, и аматорские, потому что у вас столько театральных коллективов, что просто радуешься. Талантливые люди, талантливые дети. Знаете, и еще у нас появилась муза, от которой мы теперь отказаться не можем. Мы даже зимой, просматривая наши фотографии, все время вспоминаем Сталину Васильевну. Она благословила наших очень многих ребят, которые теперь уже в профессии, уже режиссеры, уже актеры. И до сих пор она является нашей музой. Мы, видя эту прекрасную женщину, прекрасную актрису, заряжаемся на целый день. Ну, у нас еще нужно сказать, что ее фотография в нашей комнате. На почетном месте, рядом с нашими мэтрами области, которые нам помогали в становлении нашего театра. Так, дійсно, я хочу сказать и подтвердить то, что Сталина Васильевна, мабуть, обожнює кожен на фестивалі, тому що це як сонце. І вона також сьогодні завітає до нашого ранкового ефіру. Так, це, до речі, ми так привідкриваємо, так? Завісу, отож, ми дякуємо, що сердечно за те, що ви завітали до нас. Ми що завітали до Миколаївщини. Так, дійсно, щасливі будемо навіть те, що фестиваль все ж таки завершаючий, скажімо так, цикл цей завершаючий, але сподіваюся, що будуть інші, і ви не обов'язково приїдете і завітаєте до нас в ефір. Дякуємо вам. Я нагадую нашим телеглядачам, що в нас в ефірі були представники зразкової театр-студії «Арлекін», художній керівник Надія Бражнікова та режисер Ірина Кабанова. Це місто Лисичанськ, Україна. Дійсно, ми вас любимо. Україна. Ми також вас любимо.